Українські козацькі, повстанські, стрілецькі пісні, а також танці демонструватимуть учасники академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» завтра в обласній філармонії. Наша програма і розпочнеться все одно з колядок, привітання наших хмельничан з Різдвом, з Водохрещем, з Новим роком. Ми розпочнемо з колядок, а далі ми вже будемо співати і танцювати патріотичні танці і патріотичні пісні. Будуть і нові пісні наших подільських авторів, нашого керівника оркестру, нові аранжування на танці. Тобто буде цікаво. Концерт відбуватиметься у супроводі оркестру «Козаки Поділля». Диригент оркестру Олександр Якубов розповідає, над програмою працювали з хором і танцювальним колективом. Орієнтовно це буде 20 композицій, це пісні УПА, історичні пісні, пісні, які зібрані зі всього регіону України. Більшість направленість на патріотичні пісні, оскільки в нас державне свято, і ми орієнтувалися за вибором репертуару саме на патріотичні пісні. За словами Олександра Якубова, окрім пісень, в програмі покажуть оновлені танцювальні номери. Ми запропонуємо нові танці в новому аранжуванні. Це кадриль, композиція на лезі шаблі, а також ряд козацьких пісень, в тому числі і запропонуємо, оскільки в нас ідуть різдвяні свята, деякі композиції, ряд композицій до цих свят. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.